Верещук з нами на прямому зв'язку. Да, причем это депутат фракции именно «Слуга народа», правящей партии. Она неоднократно, кстати, Ирина была гостем нашей студии. Много раз я ее тут с удовольствием видел. Здравствуйте, Ирина. Добрий день. Пані Ірино, доброго дня ще раз. Я помилюся, можливо, якщо скажу, що ви скоріше відноситеся в внутрішній опозиції, так, у фракції «Слуга народу». І в дечому ваші позиції не співпадають із загальною повісткою партії. Можу так сказати про вас трохи, описати? Я сподіваюся, взагалі немає опозиції, але деякі мої позиції справді не співпадають. Так, от скажіть стосовно телеканалу АТР. Ми сьогодні включали декілька спікерів, колишніх політиків, чиновників і нинішніх. Просто не можу це говорити від себе, бо я журналіст, але можу озвучити її... Алло? Чуєте? Чую, так. Так, але можу озвучити їхню точку зору. Вони вважають, що все ж таки все, що відбувається довкола телеканалу АТР, це політичне рішення, політичне небажання давати фінансування телеканалу АТР, але не всі кажуть ці причини. Тому до вас два питання, одне за іншим. Перше, чи ви погоджуєтеся із цим? Друге, якщо ви десь погоджуєтеся, то в чому можуть бути причини такого політичного рішення? Дуже шкода, якщо політична доцільність буде превалювати, я скажу щиро, навіть над тверезим розумом, який має навпаки бути визначальним. Бо тверезість розуму в даному випадку мала би виражатися у навпаки підтримці каналу АТР, бо це чи не єдиний канал, який діє і який дивилися на окупованому поки що українському Кримі. І тому я вважаю, що як я це робила, як багато політиків, моїх колег і навіть опонентів, коли ми приходили на канал АТР і говорили, доносили свою позицію, як у владі, як будучи експертом і в інших іпостасях, ми вважали, що ми, власне, звертаємося до тих людей, які сьогодні є обмежені і в інформаційному просторі, і в політичному, і адміністративному. І ми мали цю можливість звертатися. Я завжди дорожила запрошеннями від каналу АТР і дякувала вам, що я можу звернутися до кримців. І сьогодні, якщо політичні рішення в такий спосіб вирішують питання, я не знаю чого, навіть політичної лояльності, чи як це ще сказати, бо інших якихось питань я не чула, бодай би всередині фракції ми точно не обговорювали. Я думала, лояльності, можна я буду вас перебивати, щоб ви гібридна війна. Уточнювали, політичної лояльності, будь ласка, можете розширити, що ви маєте на увазі? Ну, бо якщо ми говоримо про політичне рішення, і на сьогодні є рішення від, так би мовити, припинити, чи призупинити, так, якщо я правильно розумію, фінансування телеканалу, який є чи не єдиним на сьогодні. Я знову повторюю, бо я не знаю більше платформ, які б діяли в Криму, і їх дивилися кримські татари, які сьогодні є в тимчасово анексованому, окупованому Криму. І на сьогодні призупиняється фінансування з державного бюджету, то це політичне рішення, яке, напевно, випливало би більш політичної лояльності, я так думаю, чи спонукання до політичної лояльності, бо інших якихось причин я не бачу. Якщо є, то давайте обговоримо. Ирина, я благодарен вам за то, что вы присоединились к нашей беседе, за вашу позицию. Скажите, пожалуйста, вот вы, как представитель и довольно известный представитель и партии политической, и фракции президентской «Слуга народа», готовы ли вы поставить вопрос в Верховной Раде Украины о ситуации с приостановлением финансирования телеканала АТР через невыполнимые условия проведения тендеров на новости в оккупированном Крыму? Так, готова, тому що вважаю, що телеканал АТР, на жаль, держава не створила інших альтернатив, а відтак варто все-таки дотримуватись тих, що ми маємо на сьогодні, і підтримувати ті телеканали, які є діючими. Я бачу, яка ситуація сьогодні з іномовленням, так, ЮА-ТВ, куди я теж ходила і теж розмовляла російською мовою, звертаючись до тих країн і тих держав, які є членами СНГ, які чують інформацію від Російської Федерації і не мають її зовсім з українського телепростору. І на сьогодні і цей канал не працює, і ми нового не створили. А відтак я вважаю, що це до певної міри загроза національній безпеці, в тому числі інформаційній. А отже, якщо буде такий лист або прохання підписати, або десь виступити, я готова.